Коломия має грошову оцінку землі. Після довгих дебатів, суперечок, судових позовів спеціалісти провели експертизу і по-новому оцінили коломийську землю. З її результатами нас ознайомив коломийський міський голова. Коломия довго не могла вирішити, скільки ж треба платити за землю. Грошова оцінка землі, прийнята депутатським корпусом 2 роки тому, виявилася занадто важким тягарем для бізнесу, вважали деякі підприємці. Тому настійливо відстоювали її нову експертизу. І ось результат. За мою присутність у міській раді, це є трошки більше місяця, грошова оцінка на сьогоднішній день є в Коломиї, вона оцінюється, середня ціна 74 гривні 68 копійок. Тобто вона на 8 гривень менша, ніж була попередня. Чому вона стала меншою? Я більше би схилявся на то, що тиск підприємців на державні органи влади привели до меншої ціни. Хоча експерт, який проводив експертизу нашої грошової оцінки в Києві, сказав, що такі міста в Коломиї ніде не мають ціни меншої 100 гривень. Ніде, незалежно від області, а ціна на землю в Західній Україні дещо вища, наприклад, ніж в Східній Україні. Рішення щодо нової грошової оцінки землі треба провести через максимум комісій, наголошує Ігор Слюзар. Адже чимало депутатів вперше обрані до міської ради і, можливо, не зовсім володіють ситуацією із цього питання. Кожному депутату пояснити, в нас досить великий склад нового депутатського корпусу, вони не дуже розуміють і не знають того конфлікту. Але без грошової оцінки ми сьогодні за 2010 рік не доотримали міський бюджет більше 3 мільйонів гривень. Тобто це найважливіше питання, ми його вирішили. Мій заступник з питань будівництва і земельних відносин Тарас Яворський вчора ввечері привіз цю грошову оцінку. У нас з експертизою, у нас на руках. Ми починаємо діяти згідно законодавства. На позачерговій сесії депутати мали б затвердити грошову оцінку землі. І вже з 2011-го підприємці платитимуть за земельні ділянки за новими тарифами. До слова, борг у 3 мільйони гривень за попередні місяці бізнесмени міста теж повинні сплатити.